Після того, як у першому поєдинку у Дніпропетровську місцевий Тополь мінімально 1-0 здолав синельниківську Дніпроагро, то, виходячи з результату, здавалося, що матч-відповідь обіцяє бути напруженим і цікавим. Зрештою, рішуче налаштовані господарі вже зі стартових його хвилин дали зрозуміти, що суперник про їхню гостинність на найближчі півтори години може забути, і стрілець з близької відстані дивом не влучив у площину білого прямокутника топольських. Ті відповіли небезпечним ударом зі штрафного свого капітана Мамченка, з яким впорався голкіпер Ярошевич. А вже за хвилину по цьому Дніпроагро був попереду у звітному поєдинку і вирівняв становище за сумою двох. Колодочка, отримавши пас глибини, вискочив на побачення з воротарем і не залишив тому жодного шансу. Далі дніпропетровці знову зробили невпевнену спробу вдатися до загострення, і подібне мало місце, коли сфера через рикошет, щоправда, від оборонця синельниківців, ледве не шуснула у сітку. На 37-й хвилині господарі не тільки подвоїли результат у зустрічі, але й вийшли вперед загалом у двобої. Голов на дальній стійці замкнув простріл партнера від лицьової лінії. З початком другого тайму, вже у його дебюті, Дніпроагро протягом хвилини другої зняв усі запитання про майбутнього чвертьфіналіста. Спочатку на 47-й стрілець записав до власного активу дуплет, проштовхнувши м'яч за лінію з близької відстані. Автором четвертого голу став Мацак, який сповна скористався розгубленістю отетерілих від того, що відбувається, гравців Тополя. Після цього на полі вже була лише одна команда, і дніпропетровці мають дякувати Бога, що в їхні ворота не влетіло більше м'ячів, ніж вони отримали загалом того дня. Форвард господарів змарнував момент, коли не влучив низом у дальній кут. А потім вже свою команду виручив голкіпер гостей Мірошниченко, який став переможцем очної дуелі з хавбеком господарів. Зрештою втомився, мабуть, і він, бо тільки цим можливо пояснити два метелики, що запорхнули у його володіння, причому кожного разу у ближній кут. Спочатку низом від Ісмаїлова після подачі зі штрафного, а потім вже повітрям від Новікова, який таким чином зірвав павутиння з дев'ятки площини білого прямокутника. 6-0 над переконливий реванш, який вивів Дніпроагро до чвертьфінальної серії плей-офф чемпіонату області у другій лізі. Результат першого матча нас чуть-чуть приземлив, заставив сыграть более рациональный футбол, скажем так, более командный футбол, чего не получилось у нас в первом матче. Ну и, конечно же, на своем стадионе, слава богу, получилось сыграть номером один. Да, и те моменты, которые мы создавали, я думаю, реализация сегодня у нас по сезону самая лучшая сегодня. Поэтому я хочу сказать слова благодарности Тополю, сопернику, за тот двобой в 1/8 финала. Слава Богу, сегодня мы сделали праздник себе, болельщикам, и прошли дальше. В інших повторних матчах зафіксовані такі результати. У дужках рахунки перших поєдинків жирним шрифтом виділені учасники чвертьфіналу. Найдраматичніші події мали місце у селі Недайвода Криворізького району, де одноіменний футбольний клуб після поразки 1-2 у Губинесі від тамтешнього Кристалу з ідентичним рахунком завершив і домашню зустріч на свою користь, а перемогу 3-1 вирвав в овертаймі. У Верхньодніпровську ВДН 10-1 декласував Поливанівку Магдалинівського району. Залізничники П'ятихаток, як і в рідних стінах, 5-0 не мали проблем і в гостях у Перещепино з Газовиком. Крипто з Жовтих Вод, звівши до нічиї 1-1 матч вдома проти Зорі з Почино-Софіївки Магдалинівського району, сильнішим 2-0 був на її полі. Петропавлівка, розтрощивши на власному майданчику політ з Котлярівки Солонянського району, дозволила собі, не особливо напружуючись, 3-3 зіграти у своє задоволення на виїзді. На жаль, два поєдинки не відбулися. Дніпропетровський Кристал після 0-11 у гостях відмовився приймати Агросферу з Юрівки. А інший представник обласного центру «Енергія», нікого не попередивши, не виїхала до Першотравенська на зустріч з Шахтарем. Обом порушникам регламенту проведення змагань зараховано технічні поразки з рахунком 0-3. А вже наступного дня після завершення усіх матчів цього етапу у Федерації футболу Дніпропетровської області за участі її виконавчого директора Віктора Андрухіва відбулося жеребкування чвертьфіналу. У відповідності до регламенту поки що команди розсіюють, щоб не сходилися колективи з однієї і тієї групи. І так сталося, що залишилися лише представники зон заходу і сходу. Натомість команди з півночі і центру вже завершили виступи в чемпіонаті. Спочатку були визначені господарі перших поєдинків, а згодом стали відомі і ті, хто вирушить до них у гості. Две зоны были разведены,
друг от друга, для того, чтобы соревнования были более интересные. И сейчас вышли в финальную стадию. Я считаю, что каждая из стыковых игр будет интригующая. И я думаю, на будущее мы будем такую практику только расширять, чтобы диапазон и количество команд с разных районов и регионов играли не... Ну, если они находятся в разных зонах, да, это было бы намного интереснее, если бы они играли друг против друга, а не с теми с командами, с которыми они уже ранее встречались. И таким образом мы поднимаем интерес к футболу. Отже, Юрівська агросфера прийматиме крипто жовтих вод, у Синельниково зійдуться місцевий Дніпроагро і П'ятихатський Локомотив, у село Недайвода Криворізького району вирушить Петропавлівка, на сам кінець першотравенський Шахтар, вдома проекзаменує Верхньодніпровський ВДН.